Я звертаюсь до всіх людей світу, вільних людей, щирих людей, відкритих, добрих, із закликом підтримати Україну, підтримати українців із закликом «Stand up for Ukraine». Приєднуйтесь 9 квітня 2022 року до найбільшої у світі онлайн-акції Social Media Rally на підтримку усіх українських тимчасових переселенців, на підтримку того, щоб вони не стали біженцями, щоб вони могли повернутися додому, щоб у них був свій дім знову, як і раніше. Дякую Юту і Боно за ініціативу такої кампанії, але запрошую абсолютно всіх приєднуйтесь, музиканти, актори, атлети, бізнесмени, політики, всі, хто хоче долучитись до цієї акції «Stand up for Ukraine». Я вдячний президентці Єврокомісії пані Урсулі фон дер Ляєн за згоду організувати саміт, спеціальний саміт, мобілізувати кошти для відновлення дому, для наших людей, для наших сімей, дітей, для відновлення України. Приєднуйтесь. Коли у вас є свій дім, ви маєте все. Ви маєте захист, можливість будь-який момент повернутися до себе, додому, безпеку. Ви маєте свободу. Свободу бути з тим, кого кохаєш, з ким хочеш бути, або свободу бути самому, коли ти цього хочеш. Коли у вас є свій дім, ви знаєте, що залишити дітям. І знаєте, де вони на вас чекають. Чекають завжди. Коли у вас є дім, ваше життя простіше. Бо вам не треба шукати підтримки серед чужого. Бо ви маєте своє. І це важливо. Мільйони українців мали свій дім. Мали свої мрії. Мали свій затишок, свій власний всесвіт, який можна було зачинити від інших, а можна було відкрити для всіх. Вони мали свій дім, поки не прилетіли російські ракети, бомби, снаряди, поки не прийшли окупанти, які руйнують і спалюють абсолютно все, місто за містом, село за селом, тисячі будинків знищені, тисячі зруйнованих квартир, сотні містечок, понівечені, деякі просто стерті у попіл, просто спалені вщент. Мільйони українців позбавлені дому станом на цей час. За кордоном перебувають 3,5 мільйони українських переселенців. В більшості своїй це жінки, це діти. Ще близько 6 мільйонів людей стали переміщеними в нашій державі, подалі від Росії, поближче до свободи. Я свідомо не хочу називати цих людей біженцями. Лише переселенці. І я вірю, що це для них тимчасово, для всіх нас. Поки саме триває війна, поки російські війська ще не вигнані з нашої землі, і поки не почалося відновлення нашої держави, нашої України. Ми робимо все для нашої перемоги, ми робимо все, щоб повернути мир, ми робимо все, щоб допомогти кожному нашому громадянину перечекати цей страшний час там, де він чи там, де вона є. І потім повернутись до себе, додому, відбудувати, відновити абсолютно все. І я вірю, що ми зможемо це зробити, зможемо разом до цього прийти. А зараз, поки наша мужня армія б'ється із ворогом, який ще досі на нашій землі, я звертаюся до вас, щоб людяність перемогла.